Щодо тарифів на послугу постачання теплової енергії та безпосередньо на теплову енергію в місті Одеса в сезоні 2021-2022 років. Сьогодні рішенням виконавчого комітету Одеської міської ради затверджено розрахунки нового тарифу на теплову енергію. Для категорії бюджетні установи тариф новий складатиме 3 762 гривні 70 копійок. Для інших споживачів мається на увазі юридичні особи 5 795 гривень 64 копійки. Для релігійних організацій 3 850 гривень 36 копійок. Що стосується категорії населення, і це майже всі одесити, які нашими абонентами, для цієї категорії наших споживачів, незалежно від форми договору, укладеного між ними і нашим підприємством, тариф в цьому опалювальному сезоні не підвищується в рамках укладеного меморандуму між Кабінетом міністрів, Нафтогазом, Асоціацією міст України і залишається на рівні, встановленому у 2020 році постановою НКРЄКП і складатиме 1813 гривень.